Ми вже неодноразово розповідали у наших сюжетах про молодь Батівської ТГ – екологічно свідому, ініціативну, креативну, з активною громадською позицією. Юнаки та дівчата під керівництвом вчителя-ментора ще рік тому взяли участь у проєкті «Відкривай Україну», в рамках якого намагались вирішити проблему сортування сміття на рівні селища. Не знала взагалі нічого про цей проєкт, можна сказати. Я просто заради цікавості сюди прийшла, але… Я не пожаліла, тому що тут реально важливі питання піднімаються. Це важливо, тому що менше буде виділятися відходів на полігоні, менше буде захворювань. Ну там на полігоні може бути багато різних тварин, які живуть не вдома, а бездомних. Вони можуть там підцепити якусь хворобу і потім рознести її по вулиці. Тим самим більше може захворіти багато людей. Так, попереднім нашим розрахункам, це дозволить нам зменшити його кількість порядка на 75%. Що є колосальною цифрою, це в такому об'ємі, це порядка 1500 тонн сміття в рік, які люди, на жаль, через низьку обізнаність, а можливо і відсутність там інфраструктури відповідної, можливостей, просто викидують, і вона може бути використана під час вторинної переробки і з користю для людей. Тоді ж вніс корективи у плани ентузіастів коронавірус і карантин. Та молоді люди не опустили рук, продовжили займатися проєктною діяльністю та екологічною просвітою населення іншими способами. Ще ми беремо участь у проєкті МОМ. Це є проєкт, екологічний проєкт, який називається «Відкриття екологічно-мистецького парку». Цей парк буде відкритий в одному із сіл Батівської ТГ. А там будуть навчатися… всі бажаючі, не тільки молодь, а будь-хто будуть навчатися азам екології, тобто будемо підвищувати екологічну культуру нашого населення. А цим проєктом передбачено те, що команда «Ямблат» і всі, які під'єдналися вже до цього проєкту, будуть навчати дітей у школах і в садиках правильно сортувати сміття і розказувати, для чого це потрібно. Передбачений дрон, передбачені сміттєві баки, які будуть розміщені у школах і садиках, де будуть проводитися безпосередньо оці навчання, тренінги. Так, вони все фінансують, вони нам все привезуть. Наша справа просто навчити, можна так сказати, користуватися цим всім. Комунікують та діляться ідеями активісти у власному молодіжному просторі, який з недавніх пір функціонує в Батіві. Так «Янгбладівці», так називається їхня команда, вирішили долучитися до ще одного проекту під назвою «Зимова школа». Наша молодь приймала участь у зимовій школі. Зимова школа – це був такий проект, він і продовжується. Наша молодь вирішила зареєструватися, вони попали в цю зимову школу і вони брали участь. В рамках цього проекту вони планують зробити кінотеатр під відкритим небом. А там потрібно, звісно, якісь певні кошти для цього. І кошти планується брати з того, що вони будуть здавати відсортоване сміття. Відтак, підвищуючи екологічну свідомість населення, отримуючи кошти за відсортоване сміття, молодь Батівської ТГ ще й сприятиме розвитку туристичного потенціалу громади та збільшенню варіантів для проведення дозвільня місцевими. Подальші плани грандіозні, підкреслює пані Анжеліка. Відкриття великого парку в Батіві, дитячого майданчику, скейт-зони і тренажерного залу – просто неба.